У Києві на Подолі, було колись, і ніколи не вернеться, що діялось. Не вернеться, сподіване, не вернеться. А я, брате, таки буду сподіватись, таки буду виглядати, жалю серцю завдавати. У Києві на Подолі, братерська наша воля, без холопа і без пана сама собі у жупані. Розвернулася весела, а к самитом шляхи стеле, а блом застилає і нікому не звертає. У Києві на Подолі козаки гуляють, як ту воду цебром відром вино розливають. Льохи шинки шинкарками, звинами медами Закупили запорожці та й тнуть коряками. А музика реве, грає, людей звеселяє, а із братства те бурсатство мовчки виглядає. Нема голі школі волі, а то б догодила, кого ж то там з музикою люди обступили? В червоних штанях аксамитних матнею улицю мете. Іде козак. Ох літа літа! Що ви творите? Нато теж старий ударив за каблуки, аж стала курява. от так. та ще й приспівує козак. По дорозі рак-рак, нехай буде так, так, якби таки молодиці посіяти мак-мак. Дам лиха за каблукам, дам лиха за каблам, Останеться й передам. А вже ж за закаблуки набралися лиха й муки. Дам лиха за каблукам, дам лиха за каблам. Останеться й передам. Аж до межи горського спаса потанцював сивий, а за ним і товариство і весь святий Київ, Дотанцював аж до брами, крикнув Пугу, Пугу, привітайте святі ченці, товариша з Лугу. Свята брама отчинилась, козака опустили, і знов брама зачинилась, навік зачинилась. Козакові. Хто ж цей сивий попрощався світом? Семен палій, запорожець лихом недобитий. Ой високо сонце сходить, низенько заходить, довгі рясі покелії старий чернець ходить. Іде чернець у вишгород на Київ дивитись та посидіть на пригорі та хоч пожуритись. Іде Чернець дзвонковую у яр воду пити, та згадує, як то тяжко було жити в світі. Іде чернець у келію, місці не німіє, та згадує літа свої, літа молодіє. Бере письмо святе в руки, голосно читає, а думкою чернець старий далеко літає. І тихнуть божі слова. І в Келії, неначе в січі, братерство славне ожива, а сивий гетьман, мов сова, Чинцеві зазирає вічі, музика, танці і бердичів, кайдани брязкають, Москва, пори, сніги і єнісей, і покотились із очей на рясу сльози, пий поклони, і плоть старечу усмиряй. Святе писання читай, читай, читай та слухай дзвона, а серцеві не потурай, воно тебе в Сибір водило, воно тебе весь вік дурило. Приспиш його і занехай свою борзну і фастовщину, Загине все, ти сам загинеш, і не згадають, щоб ти знав. І старець тяжко заридав. Читать писання покинув, ходив по келії. ходив, а потім сів і зажурився. Для чого я на світ родився, свою Україну любив? До утренні завив дзвіниці великий дзвін. Чернець мій встав, надів клобук, взяв патерицю, перехрестився, чобки взяв. І за окраїну молитись старий чернець пашкантибав.